Запорожжя за гектар. Прикордонний підрозділ виконує завдання з охорони та оборони визначеної ділянки. Горний Артур. Забезпечити заяву надання, а також порядку. Це не працює, так розумієте? 7 числа. Це ми зараз опрацьовуємо, комунікуємо і перевіряємо дієві системи, що значно спростить саму процедуру подачі документів для отримання дозволу. Більше нічого не треба. Наприклад, там родичам, які везуть з собою документи. Да. Абсолютно правильно. Да. Збільшення кількості. А на нульовки там скажіть. Маленька. А заборона громадського транспорту. Кримський варіант. Ми можемо. Також я хочу звернути увагу, що ми можемо читати тут навіть біометричні паспорти на сьогоднішній день. Оскільки тут біометричних немає України, тому тут місто ще додатково тут розворачується. На сьогодні фактично, коли десь пасажиропоток увеличується, ми можемо цю машину передислокувати.